Лабораторія мистецьких студій. Культура як елемент діалогу. В Дніпрі відбулася резиденція для громадських активістів зі Східної України. Протягом тижня 6 менеджерів, кураторів і громадських активістів Запорізької, Луганської та Донецької областей знайомилися з місцевими культурними ініціативами. В рамках заходу пройшли майстер-класи та лекції, мета яких – поглиблення знань з культурного менеджменту та особливостей діяльності кураторів не лише з місцевими, а й з зарубіжними митцями та культурними інституціями. Резиденцію організувала громадська організація «Культура медіальна» за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Кінцева мета – розробка спільних проєктів та обмін досвідом між Дніпром та іншими містами. Ребята, которые участвуют в резиденции, они прошли отбор предварительный, и они являются представителями либо каких-то культурных хабов, либо креативных пространств в своих городах. Они уже что-то делают, у них есть опыт. Но для того, чтобы они там развивались, как-то не стояли на месте, мы хотим, чтобы они еще привлекали экспертов из других городов, либо делали совместные проекты с другими организациями. Наша организация конкретно занимается, у нас есть 4 направления: навчайся, твори, відпочивай, допомагай. Мы занимаемся развитием молодежи, развитием нашего города по этим 4 направлениям. Мне пришло приглашение, и я поняла, что, наверное, культура медиальна – это лаборатория мистецьких студий, это то, куда мне стоит поехать для того, чтобы развиваться как специалисту, как ивент-менеджеру непосредственно. И для себя я получила очень много интересной, важной действительно информации по работе с другими громадскими организациями, по работе с волонтерами, по привлечению людей в наш проект. У рамках лабораторії мистецьких студій платформа «Київський діалог» провела лекторії «Активація громад. Інструменти культури». В рамках заходу своїм досвідом ділилися громадські активісти з Києва, Харкова, Берліна та Оберхаузена. Мирослава Ганюшкіна розповіла про агенцію «Артполе», яка проводила фестивалі «Шашори» та «Артполе». Ірина Сальник ділилася досвідом залучення місцевих спільнот Харкова до культурного життя міста. Лектори з Німеччини Крістофер Штарк та Агнішка Внучок розповіли про свої проекти. Зокрема, про платформу «Кітев». «Культур ім Турм» в перекладі «Культура в вежі» знаходиться в місті Оберхаузен, Німеччина, у непрацюючій водонапірній башті. Тут проводять культурно-освітні заходи та резиденції. Крім розповіді про здобутки, представники України ділилися своїм досвідом створення проєктів на території Східної України. Я розповідала і про архітектурно-соціальну резиденцію, яка працювала переважно дуже так прицільно з мешканцями одного будинку, важливого, але все ж таки одного будинку. І говорила там про конкурс свободи у Харкові. І це вже можна говорити ширше взагалі про громаду всього Харкова. Наводилися дуже цікаві приклади взаємодії з місцевими спільнотами через мистецькі акції. І це досить цікава тема, тому що різні є думки з цього приводу. І часто йдеться про те, що подібні акції не працюють. Але сьогодні якраз ці приклади, що були наведені, вони говорять зовсім про інше. І було цікаво слухати, хто і як це робить.